Розбої, ДТП, нелегальна зброя. Для працівників українських екстрених служб це все буденність та просто робота. Кілька історій про надзвичайні події за мить у моєму огляді. Розпочну ж зі столиці та аварії, яка серед ночі сталася у самісінькому її центрі, на перехресті вулиці Грушевського та Кріпосного провулку. Коли наша знімальна група приїхала на місце автопригоди, одного з її учасників вже забрала карета швидкої. До слова, саме вершник двоколісного, за словами кермувальника легковика «Шкода», і став винуватцем їхнього зіткнення. Давайте ж разом послухаємо, як все відбувалося для водія автівки. Була зустрічна машина, за нею я нічого не бачив. Пропускаю машину, дивлюсь, нікого нічого немає. Починаю просто заїжджати на полосу, красного не було, був зелений. Тобто пропустив всі машини, побачив, що все нормально, нікого немає. І просто чорна точка врізається в мене і все. Я торможу і все. Він дуже швидко їхав? Ну, якщо я його не замітив зразу, а просто він летів в мене як чорною точкою, то звичайно, що він швидко їхав. Він не їхав 40 кілометрів чи 30. Їхав кілометрів 80, мабуть, 90. Утім, так це чи ні, ще мають з'ясувати правоохоронці. Та й в будь-якому разі, не вислухавши другу сторону, робити висновки не варто. Щоправда, зі свідченнями мотоцикліста треба буде зачекати. За словами того самого водія «Шкоди», під час падіння кермувальник мотоциклу травмував ногу. Що ж до серйозності його травми, вже у свою чергу мають вирішити лікарі. В будь-якому разі, крапка у цій історії ще не поставлена. А от у наступній все значно простіше та, як на мене, з хеппі-ендом. На вулиці Регенераторній камери відеоспостереження житлового комплексу зафіксували конфлікт між перехожими. А почався він, здавалось би, з добрих намірів попіклуватися про братів наших менших. Власне, давайте подивимося, як вирішують конфліктні ситуації київські собачники. Як ви побачили, конфлікт досягнув пікової точки. І невідомо, чим би все закінчилося, якби у справу не втрутився ще один герой цього відео. Дивимось. Отак рішуче хлопчина підійшов до справи. Утім, замість того, щоб вгамувати конфліктуючих, мені здається, він тільки розбурхав пристрасті, а учасників скандалу стало ще більше. Нарешті, випустивши пару, усі учасники події, задоволені собою, розійшлися далі у своїх справах. Хоча, як на мене, такий спосіб знімати стрес або напругу не надто цивілізований. Утім, як то кажуть, кожному своє. Методи, якими у своїй діяльності користувалися 7 спортивних молодиків із Закарпаття, мені теж важко віднести до цивілізованих. Давайте послухаємо, як їх називають та що про них розповідають у Нацполіції. Ця мукачівська злочинна організація являла собою організоване стійке об'єднання з власною ієрархією, яке систематично займалося злочинною діяльністю. Вони спеціалізувалися на викраденні людей, торгівлі зброєю, розбоях, наркозлочинах, а також контрабанді. І хочу вам сказати, що я не дарма згадувала про спорт на початку своєї розповіді. Саме він допомагав цим хлопцям у здійсненні їхніх незаконних планів. Один із затриманих, власне, цього і не приховує. Чому ви взагалі займаєтесь? Ви працюєте, не працюєте? Не працюю. Не працюєте зовсім. А скільки вам років? 30. Спортом займаєтесь, так? Є, так? Трішечки. Для себе. Для себе. А яким саме спортом займаєтесь? Боротьба. І маю вам сказати, що боролися молодики, не жаліючи сил. Принаймні, масштаби вилученого у злочинців, так би мовити, інвентаря, м'яко кажучи, справили на мене враження. І у зловмисників виявили цілий арсенал холодної та вогнепальної зброї, боєприпаси, наркотики, а також спецзасоби, за допомогою яких вони вчиняли злочини. Також вилучили 6 автівок, в тому числі автомобілі преміум класу, які використовувалися, власне, і під час підготовки та безпосередньо під час своїх злочинних схем. Окрім цього, у помешканнях затриманих поліція виявила також дорогоцінні швейцарські годинники, золоті прикраси, інші коштовності та валюту. Звісно, це все було здобуте далеко не чесною працею, за що, власне, молодики і мають понести відповідальність, обіцяють правоохоронці.
Взагалі ж я сподіваюся, що усі винуватці з моїх сьогоднішніх історій понесуть справедливе покарання. А ще я дуже хочу, щоб все відбувалось справедливо і раптом не постраждали ні в чому невинні люди.